Ми сьогодні відкриваємо проєкт, який відповідає на запитання українських колег. Це проєкт «Рада за Європу», якого мета донести більш знання, більш інформації про те, що є асоціація. Багато що хто говорить про асоціацію України з Європейським Союзом, але це потрібно зрозуміти зміст і яким способом це втілити в життя. Бо асоціація сама в собі – це такий горизонт далекий, але щоб дійти до цього горизонту, потрібно йти кожного дня, крок за кроком, в тим напрямку. І ці заходи, які ми сьогодні відкриваємо, це відкриття тих конкретних шляхів і надання знання о тим, що конкретно в різних положеннях угоди про асоціацію є записано, і щоб про це поговорити детально, і щоб таки ж і допомогти українським депутатам, щоб ці закони, які Україна буде приймати, вони не суперечили цьому стратегічному напрямку. Цей проєкт, він відкритий для усіх депутатів. Немає якогось ексклюзивного клубу депутатів, які будуть залучені до того програму. Це відкритий, і ми впевнені, що всі, які сьогодні зацікавлені в тим, такі ж будуть приходити або посилати свої асистенти, щоб вони зрозуміли, в чому лежить суть цього напрямку. Це такі форум, в яким будемо будувати ці українські засоби. Але ще є і одна важлива сторона цього проєкту. Ці аргументи, які сьогодні і на наступних зустрічах з питань асоціації будуть надані експертами, вони базуються на досвіду других країн і також і досвіду з публічної дебати о європейській інтеграції в різних країнах Європейського Союзу. Ці аргументи таки ж будуть вашим аргументом, вашим спілкуванням з вашими громадянами, бо ви вибрані вашими виборцями, ви перед ними відповідальні. І цей напрямок європейський – це таки ж і відповідальність депутатів перед своїми виборцями. Це елемент, як посилити відповідальність депутатів перед виборцями і яким способом таки ж і надати ще більше суттєву підтримку в суспільстві для цього напрямку. У суспільстві їм потрібно таки ж це знати. Це не можна стільки говорити якимись лозунгами без цих конкретних аргументів. Я багато де таки ж і конфронтований з тими аргументами, що це принесе Україні. Який внесок Україна зробить таки ж і до Європейського Союзу, бо всі таки ж і задають ці запитання, що багато хто зацікавлені в Україні, а що може Україна надати європейським країнам. Про це потрібно таки ж говорити не стільки сьогодні в емоційних категоріях, але більш прагматичних, зійти на ці рівень прагматичних і більш суттєвих аргументів. Ця дорога, яка була відкрита Україною після негоціації, затвердження, підписання, ратифікації угоди про асоціацію, вона це таки ж є зобов'язанням європейських країн для допомоги Україні. І сьогодні це не стільки політична декларація, але угода про асоціацію – це правне юридичне зобов'язання з боку європейських країн надати підтримку Україні і зробити з цього спільний сукцес, спільний результат. Для того наші експерти, я вітаю таких же експертів, які до нас приїхали з Брюсселю, щоб сьогодні говорити про ці такі більш політичні, інституційні елементи асоціації, що вони будуть тут приїжджати і з вами говорити відкритим способом, щоб
ці всі аргументи проговорити. І я також дуже задоволений з того, що і медії прийшли на ці зустріч, бо ви, як представники українських засобів масової інформації, ви також учасниками цього едукаційного проєкту, ці едукації для Європи. Це все починається від Верховної Ради, від уряду, але це потрібно донести до кожного громадянина в Україні. Наскільки ці елементи асоціації, вони були ще на фазі обговорення і негоціації між Україною і Європейським Союзом, це було більш урядове завдання. Як це вже було підписано, ці завдання сходи вже на рівень суспільного завдання, в яким уряд грає свою велику роль, але парламент, для того, що буде багато праці в парламенту, щоб це втіліти в життя, але і суспільство буде грати ці роль, бо суспільство, воно суб'єктом політики, і це потрібно також донести до суспільства. Дуже шкода, що тема євроінтеграції, яка сьогодні дійсно стає після ратифікації угоди про асоціацію частиною національної вже політики, знову-таки цікавить тільки євроінтеграторів. Ми будемо ламати цю неправильну традицію в Верховній Раді. Ви знаєте, дорогі колеги, тут присутні в основному депутати Верховної Ради, які вперше зайшли до парламенту, і дуже приємно, що вони надають нового імпульсу і питанню євроінтеграції. Я дивлюся, що нікого дійсно немає, окрім Олі Бєлькової і мене, хто був би в попередніх скликаннях парламенту. Але ще 2011 року за моєю ініціативою ми провели разом з соціологічними службами таке перше опитування серед тодішніх народних депутатів на предмет того, наскільки вони обізнані в питаннях євроінтеграції, що таке Європейський Союз, яка є там законодавча база, яка наші взаємини вибудовує і взагалі, що дає євроінтеграція як стратегічна мета для України. І от навіть тоді, в 2011 році, більше 70% народних депутатів, а заповнили анкету всі тоді, навіть спікер тодішній, там Литвин, і президія вся парламенту, і всі депутати всіх фракцій, 70% з них зізналися, що вони недостатньо поінформовані про те, що таке Європейський Союз, якими є взаємини Україна ЄС на рівні якби законодавчому і міжнародному, і що дає євроінтеграція не просто як красиве гасло, а конкретна практика кожному українцеві. Чомусь мені здається, що попри те, що цей парламент є набагато більш проєвропейським і набагато більш поінформованих в питаннях зовнішньої політики, що все одно ця цифра вона була би не ідеальною. Мабуть, навряд чи ми отримали, що 100% депутатів володіють відповідними знаннями. І це не є добре, тому що очевидно, що, на мою думку, політики, депутати всіх фракцій парламентських сьогодні мають стати провідниками теми євроінтеграції в суспільстві для того, щоб суспільство, яке платить надзвичайно високу ціну за євроінтеграцію, за нашу ратифікацію угоди, за наше право взагалі самим визначати зовнішній вектор, щоб суспільство розуміло, так, а що це йому дає. Починаючи з дуже практичних речей, з того, які закони почнуть працювати цього року, які квоти там українські підприємці вибрали на європейському ринку, і де ми ще можемо просувати нашу продукцію. Як ми можемо взагалі туди виходити, враховуючи те, що ми втрачаємо там інший зараз східний ринок, і окей, підемо туди на західний, але як це робити? Ось ці всі прикладні речі дуже потрібні суспільству. Хто має їх пропагандувати? В першу чергу уряд. І тут ми надзвичайно, чесно вам скажу, критично ставимося, і говорили про це відверто з представниками уряду, щодо того, що політика євроінтеграції, інформування на цю тему потребує більш активної, більш навіть агресивної, я би сказала, позиції з боку уряду. Ми не знімаємо тут вини з народних депутатів України, так само ми маємо в цьому питанні бути більш активними, але і засоби масової інформації було б дуже добре, щоб цій сторінці суспільного нашого життя, яка стала вже частиною нашої і внутрішньої політики, приділяли більше уваги. Тому що дійсно і те антикорупційне законодавство, яке ми приймаємо, це частина наших зобов'язань. А хтось, можливо, навіть цього не знає і запитує, так а що ви вже зробили в контексті євроінтеграції? Зроблено багато, треба тільки роз'яснювати, що саме Україна, які серйозні зобов'язання на себе взяла, і як ми крок за кроком будемо все-таки
іти до цієї нашої стратегічної мети. Але буде неправильно говорити тільки про те, що у нас, в української сторони, є зобов'язання, а європейська сторона спостерігає за Україною і або хвалить, або там висловлює свої критичні зауваження. Це двосторонній рух. І тому дуже важливо, щоб і європейці більше знали про Україну. Мені здається, дуже добре, пане посол, і мої колеги тут, які присутні, тут це підтримують, що сьогодні ми маємо на іншому рівні діалог з європейськими нашими партнерами, в тому числі депутатами, як Європейського парламенту, так і національних парламентів країн Європейського Союзу щодо донесення інформації про Україну. Ми не говоримо з ними штампами, ми намагаємося все-таки донести правду і про ситуацію на Сході, і про ту жертву, яку сьогодні платить українське суспільство за своє право визначати зовнішню політику. І нам би дуже хотілося, щоб в ситуації, особливо інформаційної війни, яка ведеться проти України, ми мали більше адвокатів в західних медіа, які би були представлені європейськими політиками, які хочуть допомогти Україні так само руйнувати цю пропаганду. Ми дуже вдячні кожному європейцю, який приїжджає в Україну не тільки в Київ, а їде на Схід, знайомиться там з ситуацією, доносить цю інформацію для того, щоб і там спілкуються з людьми. Бо ламати міфи потрібно і там, і іноді те, що не можуть зробити українські депутати, європейці роблять більш просто, тому що люди вперше, можливо, там бачать часто представників європейської сторони. Тому ми дуже дякуємо за будь-які такі ініціативи і вважаємо, що і ці круглі столи, вони мають бути зосереджені не тільки у Києві. Ну і на завершення я хочу подякувати вам, як представнику Європейського Союзу, за те, що було прийнято надзвичайно важливе рішення Європейським парламентом у середу про виділення України великого, вже третьої технічної допомоги, велика сума 1 800 000 000 євро. Важливо, щоб вони були правильно використані українською стороною. І так само сказати, що попри те, що безвізовий режим не є частиною нашої угоди про асоціацію, але безвізовий режим для мільйонів українців – це є одним із ключових складових справжньої євроінтеграції, відсутності кордону, спільного простору. Ми хочемо сказати вам, пане посол, що ми всі з нетерпінням очікуємо Рижського саміту Східного партнерства. Ми сподіваємося, що українська сторона за ці 8 тижнів, що в нас залишилося, виконає всі свої зобов'язання щодо другого етапу лібералізації візового режиму, і ми отримуємо на Рижському саміті позитивний сигнал відносно того, коли все-таки стане реальністю безвізовий режим між Україною і Європейським Союзом. Я вважаю, що ініціатива парламенту провести такого роду столи є дуже правильною, тому що дійсно є дуже часто непорозуміння, що є євроінтеграція. Це не лише просто красиве слово, це дійсно тяжкий, тривалий процес, іноді досить складний і дуже технічний. Як ви знаєте, уряд відповідальний за більшість процедур, які він має готувати проєкти актів, які потім вносяться до парламенту, і він активно цим займається на рівні заступників міністрів профільних з питань євроінтеграції, а також координується в секретаріаті Кабінету міністрів директором урядового офісу з питань євроінтеграції. На кожне засідання уряду виноситься 2-3 плани імплементації. І таким чином за останні півроку було схвалено урядом понад 70 планів імплементації 120 актів законодавства Євросоюзу. На даний момент ми розуміємо, що нам потрібно схвалити понад 350 актів законодавства Європейського Союзу, що є дуже великою кількістю, і ми сподіваємося, що за підтримки, знову ж таки, парламенту, ми це зробимо протягом 3 років. На даний момент ми активно цим займаємося. І я думаю, щоб не робити дуже довгі вступні слова, тому пропоную перейти вже до роботи і ще раз подякувати за можливість дізнатися тим людям, яким це займається, а також іншим зацікавленим особам про євроінтеграцію трохи більше.